Думаєте, приготувати фаршированого коропа це занадто складно? Зовсім ні. Сьогодні я покажу вам, як зробити його настільки соковитим, що він буде буквально танути у роті. І головне, є один секрет, завдяки якому риба ніколи не буде сухою. Цей рецепт ідеально підійде як для святкового столу, так і для звичайної вечері. Обов'язково додивіться до кінця, там буде момент, який дійсно змінює результат. Спочатку беремо коропа. Його можна зловити в ставку, купити на базарі або в магазині. Обирай, що зручніше. Очищаємо рибу від луски, видаляємо нутрощі та добре промиваємо водою. Зараз акуратно відділяємо шкіру від м'яса. Роби це повільно, щоб не пошкодити шкіру. Саме вона тримає всю начинку. І до речі, саме цей етап визначає, наскільки гарною страва буде виглядати на столі. Тому не поспішай. Подивіться на цей результат. У нас залишилася тільки чиста шкіра з головою та хвостом, без хребта всередині. А тепер переходимо до створення тієї самої особливої начинки, яка зробить нашого коропа легендарним. Починаємо найвідповідальніший етап. Нам потрібно акуратно відділити м'ясо від хребта та кісток. Це майже ювелірна робота, але повірте, коли ви відчуєте, як легко м'якоть відділяється від кістки, ви зрозумієте, воно того варте. Ми залишаємо тільки чисте філе, яке згодом перетвориться на неймовірно ніжну начинку. Відчуваєте цю текстуру? Рибка свіжа, пружна і вже зовсім скоро вона стане справжнім кулінарним шедевром на вашому столі. А тепер додамо нашому коропу яскравих фарб та природньої солодкості. Беремо дві гарні соковиті морквини і тремо їх на великій терці. До цибульки у нас особливе ставлення, адже саме вона дає той самий домашній аромат. Беремо дві цибулини і нарізаємо їх невеликими шматочками. Ви ж пам'ятаєте мій секрет соковитості? Так ось, поєднання моркви та цибулі – це той самий магічний дует, який наситить наше рибне філе вологою зсередини. Цибулька розімліє під час запікання і зробить начинку неймовірно ніжною. На цьому етапі на кухні починається справжня кулінарна історія. А тепер ще один важливий секрет тієї самої ніжності, про яку я вам казала на початку. Беремо дві булочки, розрізаємо їх на шматочки і заливаємо особливою сумішю – склянкою холодного молока та склянкою води. Чому саме так? Молоко додасть начинці приємного вершкового смаку, а вода допоможе булочкам стати максимально повітряними. Залишаємо їх на кілька хвилин, щоб вони добре розмокли. Повірте, саме цей крок зробить вашого коропа настільки м'яким, що вам не знадобиться навіть ніж. Рибка буде розпадатися від одного дотику виделки. А поки наші булочки відпочивають у молоці, ми не гаємо часу і переходимо до плити. Відправляємо цибульку та моркву на розігріту сковорідку. Ох, ви тільки послухайте це приємне шкварчання. Обсмажуємо овочі до м'якості та гарного золотистого кольору. Це зробить нашу начинку дуже смачною. Не пересмажуйте. Нам потрібно лише, щоб овочі подружилися між собою та стали ніжними.
це і є той самий фундамент смаку для нашого коропа. Настав час поєднати всі наші інгредієнти в одну ніжну та пишну масу. Беремо філе коропа, нашу ароматну золотисту засмажку та булочки. Зверніть увагу, булочки треба добре віджати від зайвої вологи, щоб наша начинка тримала форму, але залишалася повітряною. Пропускаємо все через м'ясорубку. Подивіться, як на наших очах народжується той самий секретний фарш. Рибка, солодковата морква та вершкова булочка змішуються в єдине ціле. Вже зараз видно, наскільки начинка буде соковитою та однорідною. Жодних кісточок, тільки суцільна ніжність. Саме такий фарш і зробить нашого короба легендою вашого застілля. Основа нашої начинки вже готова, але зараз починається найцікавіше. Ми будемо наповнювати її справжнім домашнім смаком та ароматом. Додамо все необхідне, щоб наш фарш став по-справжньому особливим. Додаємо 1 столову ложку солі. Ретельно вимішуємо наш фарш до однородності. Додаємо чорний мелений перець для особливого аромату. Ще раз добре все перемішуємо. Додаємо дрібку меленого мускатного горіха. Він надасть начинці особливої вишуканості. Знову ретельно вимішуємо. І тепер додаємо 2 столові ложки манки. Не хвилюйтеся, вона зовсім не буде відчуватися. Але саме манка збере зайву вологу і зробить нашу начинку надзвичайно пишною та стабільною. Добре все перемішуємо, щоб кожна крупинка розподілилася рівномірно. А тепер мій секретний інгредієнт. Додаємо 1 столову ложку меду. Він не зробить рибу солодкою, але повністю прибере специфічний річковий запах. Додаємо трохи холодної води для соковитості. Ретельно вимішуємо наш фарш, щоб він став однорідним. І наостанок додаємо 2 яйця. Вони з'єднають усі смаки і допоможуть начинці ідеально тримати форму. Гарненько все вимішуємо до однородності. Ось тепер наш фарш справді готовий. Настав відповідальніший момент. Фаршируємо нашу рибу. Акуратно заповнюємо коропа начинкою, намагаючись повернути йому природню форму. Важлива порада. Не набивайте занадто щільно, щоб шкіра не тріснула під час запікання. Подивіться, наш красень знову як живий і вже готовий до духовки. Тепер важливий технічний момент. Обов'язково зашиваємо рибу нитками, щоб наша соковита начинка залишилася всередині. Викладаємо коропа на деко, змащуємо оливковою олією для гарного кольору і підливаємо трохи вершків, розведених водою. Це створить ефект парової бані і зробить рибу неймовірно ніжною. Друзі, якщо у вас виникнуть питання щодо фаршу чи запікання, обов'язково пишіть у коментарях, я з радістю відповім. Накриваємо кришкою і відправляємо в духовку на 45 хвилин при 180 градусах. Потім знімаємо кришку і запікаємо ще 45 хвилин до рум'яної скоринки. Погляньте, яка золотиста краса у нас вийшла, а аромат просто неймовірний. Начинка стала соковитою, ніжною і завдяки
нашим секретам зовсім без річкового запаху. Це ідеальна страва для вашого святкового столу. Спробуйте приготувати за цим рецептом. Ваші рідні будуть у захваті. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося, та підписуйтеся на канал. Попереду ще багато цікавих рецептів. Смачного вам і до нових зустрічей!